Стартувало свято футболу із центру міста. Проскурівською пройшлися мажоретки, юні футболісти, вболівальники, гравці та тренерський штаб футбольного клубу «Поділля». Далі усі перемістилися на головну футбольну арену міста. Там змонтували сцену. Окрім глядачів та вболівальників, приїхали привітати клуб і місто із виходом до першої ліги президент Української асоціації футболу Андрій Павелко та відомий у колишньому гравець та тренер Олексій Михайличенко. Я б задоволений приїду через рік, коли ви вийдете в вищу лігу. Прем'єр-лігу. Я бажаю вам на цьому не зупинятися. Сезон у другій лізі був напружений, кажуть гравці. Важко було як фізично, так і морально, адже хотіли пробитися на щабель вище. Минулий сезон був доволі такий важкий, особливо в кінці багато витрачали емоцій. І ви самі бачили, що напруга і боротьба була до останньої гри. І готуємось до нового, але мені здається, нас ще ті емоції не покинули. Готуємось до нового сезону. Прийшов привітати футболістів і хмельницький міський голова. Очільник міста каже, прагнення до перемоги таки зробило свою справу. Обов'язково настане та мить, коли Поділля повернеться в першу лігу. Обов'язково настане та мить, коли Поділля вийде в прем'єр-лігу. Тому що ми надзвичайно амбітні люди. І ставимо перед собою максимальні завдання. І розуміємо, що це не просто наша якась забаганка. Хмельничани, як ніхто, заслуговує мати команду і вболівати за команду, яка буде грати в найвищому українському дивізіоні. Вже цієї неділі наша команда зіграє вдома свій перший матч у першій лізі. Президент клубу каже, завдання про вихід до прем'єр-ліги не ставив, проте може таке зробити при одній умові. Команда «Подолія» поставить задачу выхода в премьер-лигу только в тот день, когда стадион будет забитый полностью, команда ставит задачу выхода в премьер-лигу. Хоча для цього потрібно не лише посісти перше місце у турнірній таблиці, а й створити умови, аби стадіон відповідав стандартам прем'єр-ліги. За словами Андрія Павелка, спільними зусиллями арену можна привести до відповідних вимог. З кожним роком ми зможемо цю арену довести до прем'єр-ліги. І саме завдяки реконструкції і доведенню її до майбутніх матчів «Динамо Київ», «Шахтар», «Дніпро». Сюди приїдуть всі найкращі команди нашої країни, а саме головне, сюди приїдуть обов'язково і наші молодіжні і національні збірні України. Я в це вірю і вам обіцяю. До першого поєдинку Поділля зіграло ряд контрольних матчів. Кілька гравців були на перегляді. За словами тренера, наразі із ними ведуться перемовини про співпрацю. Ми поки ведемо переговори по умовам, чи їм підійдуть наші умови. Вже ближайшим часом буде ясно, будуть вони в нас чи ні. Орендований нападник Коваль. І так чекаємо завтра, що будуть переговори з Шевченко, Островським, які, можливо, також залишаться. Свій перший матч Поділля зіграє у цю неділю 25 липня із київською «Оболонью».